Двері не пошкоджені. Ймовірніше, їх відімкнули дублікатом ключів або спеціальною відмичкою. Так крадії квартирники потрапили до оселі, а коли повернувся господар, добряче відлупцювали його, наостанок вдаривши битою по голові. Втікали швидко. Приготовані крадені речі залишили в помешканні. Ну, я слышала только то, что утром будет от милиции, от соседей. Я без понятия. Я просто видела с окна, мы живем. Ну, вчера просто ночью музыка в 2:30 горлопанила. Но у нас веселые соседи напротив этого, этой квартиры. Постраждалий встиг зателефонувати матері до того, як втратив свідомість. Молодик ціною власного здоров'я захистив оселю. Зараз за його життя борються лікарі тисячки. Вчора був доставлений молодий чоловік, приблизно 89-го року народження, з адресу Гутовського, 59. Поступив по скорій допомозі, крайне тяжелий, прооперований, знаходиться в реанімації за нейрохірургічним відділенням. Поліцейські розслідують справу за статтею «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Зараз встановлюються особи, що скоїли злочин, та справжні їхні мотиви. Від місцевої мешканки надійшло повідомлення, що щойно вона виявила свого сина у власній оселі непритомним. На місце події терміново прибула слідчо-оперативна група та група кінологів. Чоловіка було госпіталізовано до однієї з міських лікарень. Наразі правоохоронцями проводяться усі необхідні оперативно-розшукові заходи з метою встановлення причетних осіб та усіх обставин справи. Якщо зловмисників затримають, їм загрожуватиме до 10 років за ґратами. Олег Єрмолінський, Микола Нерушик, Микола Нечипуренко. Перший міський.